Уряд ініціює створення активного унормованого регіонального менеджменту. Уже незабаром в кожній області мають бути утворені агенції регіонального розвитку. Попри формування типового положення про ці структури, активне обговорення засад їх існування, критеріїв добору співорганізаторів, контролю за діяльністю триває. І саме ці питання стали провідною темою 6-го засідання Закарпатського дискусійного клубу розвитку і реформ «Інтелектуальна платформа», яке відбулося 7 червня в Ужгороді. За гарною традицією захід провели в залі вченої ради УЖНУ. До спілкування запросили уповноважених заступників голови Закарпатської ОДА, керівників і фахівців профільних департаментів управлінь обласної адміністрації, депутатів і керівництво Закарпатської облради, представників наукових, проваджувальних і громадських організацій, які проводять практичну і проектну діяльність в різних сферах регіонального розвитку. Це створюється вперше за роки незалежності України, тому що це є унормована агенція для впровадження державної регіональної політики в області. Вона буде виконувати, це агенція, і проекти регіонального розвитку, які будуть пропонуватися за рахунок грантових проєктів, і за рахунок навіть державного бюджету, але не утримуватись за рахунок бюджету, а лише виконувати послуги на забюджетні гроші. Так само будь-які інші фінансові інституції можуть замовляти в цій агенції послуги і роботи, включаючи розробку проєктів регіонального розвитку, якщо це буде співпадати з державною регіональною політикою в регіоні, яку буде провадити тут ця інституція.